Вот осемисечка. Плюс 1000 доступно. 1000 гривень за повний курс вакцинації Аліна отримала на віртуальну банківську картку в смартфоні. Та куди витратити гроші, дівчина ще не вирішила. Чесно, я ще навіть не думала. Взагалі, в кінотеатрі дуже круто буде оплачувати білети, попкорн, напитки. З сім'єю сходити, відпочити – це дуже навіть класно. В кінотеатрі кажуть, розрахуватися віртуальними коштами в них вже можна. Люди підходять, вони підключають цю карту віртуальну к своєму телефону. І звичайно вони вибирають NFC, або якщо у них другий телефон, якусь другу програму, вони просто підносять телефон і оплачують її. А от пан Микола планує витратити гроші на улюблене хобі – плавання в басейні. Щоправда, отримати їх поки не виходить. Ну, я вчора пробував, у мене не виходить. Ну, звісно, я використовуюся абонементи, куплю. І спортивний абонемент придбати, і сходити в театр, і купити книгу. Зробити можна все це за ту саму 1000, підказують надавачі послуг. Чоловік прийшов, заказав услугу, ну, условно говоря, у нас на якщо ми говоримо в басейні, потім захотів ще сходити в спортзал, віддільно оплатив в спортзалі, тобто в течение 4 місяців він може тратити цю суму. Но ця сума не переводиться ні на інші карточки, не знімається налічка, невозможно її перебросити, допустим, другим лицам. Тобто ця сума закріплена тільки за чоловіком, який вакцинований. Пан Сергій планує витратити гроші на ліки і вже навіть отримав для цього віртуальну картку, та кошти поки не надходять. Там не высвечивается, чи ввести, чи разрешить и так далее. Я лично хочу эти деньги потратить на лекарства, потому что ну, уже возраст, уже здоровье не то. В аптеці кажуть, продавати ліки тим, кому за 60 готові, і за віртуальними картками, і за спеціальними, що мають випускати в банках. Однак поки до них не звернувся жоден пенсіонер. На даний момент механізм выдачи карт именно конкретно для получения этой 1000 гривен на приобретение лекарств, ну, как, по-видимому, остальной процедуры нет. То есть мы можем сейчас отоваривать именно тех людей, которые смогли воспользоваться, зарегистрироваться и начали получать на свои виртуальные карты эту 1000 гривен. Он на эту сумму одноразово, многоразово, то есть как он хочет, он приобретает... Получається, будь-які лікарства, навіть ті, які не назначені лікарським врачом. А ще гроші можна буде витратити на концерти, похід до музею, авіа та залізничні квитки. У будь-якому закладі, де є термінал, окрім супермаркетів, попереджують у профільному міністерстві. Якщо це супермаркет продуктовий, в якому є відділ з книжками, то зрозуміло річ, що код буде продукти і книжки ти в ньому не придбаєш. От. Тому, відповідно, за цими кодами ніяк окремо бізнесу реєструватися нічого не треба. Відповідно, для людей, у яких немає смартфонів там, і так далі, то там, уряд обіцяє в третьому кварталі 2022 року розробити до цього часу інші сценарії можливості отримання такої 1000 гривень. Програма виплати 1000 гривень за повний курс вакцинації. Вакцинації триватиме до 18 грудня 2022 року. Марія Сергієва, Максим Кривошеєнко, телеканал «Донбас».